Вітаю, вітаю всіх і рада, що ви приєднуєтесь до нас. Сьогодні ми маємо зустріч дуже інформативну. З нами у прямому ефірі буде адвокат, юрист. Я запрошую його. У нас тема буде авторське право. Авторське право для митців. О, чудово. Я бачу, що пан Віталій до нас приєднався. Вітаю вас, Доброго пане дня. Віталій. Доброго дня. Ми не будемо чекати, люди будуть до нас приєднуватися. І я хочу вам представити з нами сьогодні в прямому ефірі на тему «Авторське право для митців» буде пан Віталій Собкович. Правильно? Так, все вірно. Так, все вірно. Пан Віталій є адвокат, є юрист, але я попрошу, щоб більш правильно розповісти, я попрошу вас, будь ласка, розкажіть трішечки про свою працю, про те, чим ви займаєтеся, щоб трішечки познайомитися з нашими глядачами. Пан Це Віталій, прошу. невеличка підводочка, знаєте. Розкажіть, будь ласка, про свої регалії. Насправді Вибачте. Да. все в порядку. Я жартую. Знаєте, у нас гумор, це буде те, що такий, знаєте, лейтмотив нашого ефіру. Чудово. Насправді я 20 років юриспруденції. Юриспруденція, чесно, це моє покликання. І тільки 10 років я є адвокатом. Ну, тільки чи вже не знаю. Я останні роки займаюся супроводом різних громадських організацій, допомогою фізичним, юридичним особам, захистом прав в суді. Останнім часом супроводжую проекти різні по допомозі Україні від міжнародних організацій, в тому числі там є такі частини, які стосуються авторських прав, випуску фільмів, випуску художніх творів. Тому ця тема авторського права, вона є близькою, вона є важливою, але так сталося, що я оскільки дивлюся на свою кар'єру з авторським правом, ми раніше не так часто стикалися, воно обмежувалось тільки реєстрацією торгових марок. А зараз, поки ми входимо всі в Євросоюз, і це є одним із таких умов нашої імплементації законодавства, то нас уже ззовні штовхають люди. Давайте підтримуйте авторське право, давайте збережіть права автора, давайте краще їх захистіть. І так само я теж дивлюся за тим, як здійснюється захист авторських прав в нашій судовій системі. Тому я сьогодні обов'язково про це так само розкажу, бо є відмінності в тому, як було, як стало, куди воно рухається. Бо, знаєте, ми ж українці, ми ж звикли щось на шару. Ми звикли, що можна щось скачати, роздрукувати, можна, піратський фільм подивитися, можна, не знаю, якусь картину десь просто купити, щоб вона виглядала як картина художника, але просто висіла, за 50 копійок. Але зараз це міняється, і коли люди бачать, що за це є відповідальність, вони акуратніше, знаєте, відносяться до прав автора. Тому авторське право це такий, знаєте, юридичний амулет для художників, для авторів, який дозволяє захистити їм права на їхню творчість, який дозволяє захистити права не тільки для них, а навіть для їх спадкоємців. Бо багато ж авторів, вони скромні, вони за життя, вони не дуже вірять в себе, вони не сильно себе просувають, а потім, коли ця картина дійсно виявляється шедевром і її стоїть поціновувати, вже потім спадкоємці за те все судяться, за те все розбираються. Теж на практиці так складається. Тому авторське право цікаве. Авторським правом, на жаль, займається не дуже багато людей, але я думаю, що воно з кожним роком, воно далі буде активнішим, цікавішим. Чудово, дякую вам, дякую. Це насправді дуже цікава тема, і вона актуальна для митців, і не всі, не то щоб не всі, ти не знаєш, де взяти інформацію, де прочитати, тому цей ефір насправді дуже важливий, інформативно для митців, і дякую, що ви згодилися ще раз з нами, нас проінформувати, митців, щоб розуміли. І насправді
коли почали анонсувати саме цю подію, да, художники вже почали писати у приватні повідомлення запитання. І, друзі, ви маєте змогу писати запитання, і пан Віталій відповість вам у прямому ефірі чи вже після ефіру в коментарях. І ще одне, що я хотіла вам сказати, наразі я не виключаю коментарі, тому що ми хочемо бачити ваші запитання, да? І на екрані, там, де пан Віталій, йдуть коментарі. Ви можете так от тицнути пальчиком, і вони у вас зникнуть. Добре? От. Добре, але я не буду тицяти і чесно, Ні, ви, будь буду... Не тицяйте, будь ласка, ви не тицяйте, да. Всі, хто нас дивляться, будь ласочка. Якщо ви хочете цього, то робіть. І перше запитання. Коли і як виникає авторське право, пан Віталій? Дивіться, авторське право насправді виникає з моменту створення твору. Да? От як тільки ви створили якийсь твір, от ви щось придумали, ви його створили, авторське право вже виникло, коли ви його реалізували, да? Коли є готова картина. Тому з точки зору законодавства, ніби момент виникнення ясний, так? Але в художній реальності наші, да, як довести цей момент, коли він виник, да, як довести з точки зору захисту. Да? От я намалював картину, ви її в мене побачили, перемалювали, так? Або знову ж таки зробили таку саму копію, і ви її, наприклад, пішли, подали на реєстрацію. Да? Хто буде вважатись автором? Так? Тому що знову ж таки, ідея в голові, жодна експертиза не може сказати по томографії, да, коли у вашому мізку виник задум реалізувати, чи це саме ваш задум. Так? В принципі, тільки, тому фактично, коли ви здійснюєте реєстрацію в Інституті інтелектуальної власності, да, свого авторства, тоді ми можемо говорити, що у вас є повний спектр захисту. До того я б рекомендував щось, наприклад, фіксувати. Багато хто радить пересилати самому собі, да, тобто просто мати якісь додаткові документальні підтвердження того, да, щоб от є ваша картина, да, є об'єктивна реальність, да, щоб можна було сфотографувати, так, і відправити самому собі, наприклад. Вибачте. Чи сфотографувати, чи переслати собі, наприклад, поштою. Да? Кажу, найкращий варіант, який, наприклад, законодавство не зобов'язує автора реєструвати, да? Але ви маєте право зареєструвати свій твір в Інституті інтелектуальної власності, так? Це шлях, він відносно довгий, але він максимально захищає права. З іншого боку, вам потрібно щось, що об'єктивно буде підтверджувати, що ви створили це у якийсь момент часу, і що це є саме вашою творчістю, а не чиєюсь творчістю у якийсь момент часу. Щодо сфотографувати, в мене зараз, не лякайтесь, буде така біполярочка, да? Тому що я буду показувати, як з одного боку, як зробити, да? І з іншого боку, як я, як юрист, буду відбуватися. Да? Знову ж таки, коли ви робите якусь фотографію, що можна зробити? Да? Наприклад, в телефоні можна змінити дату. Да? Змінити дату, чи в фотоапараті змінити дату і зробити фото, не знаю, якимось 60-м роком, ще чимось. Да? Тому сказати, що фото і те метадата, яке є на фото, да, що воно є єдиним доказом, не можна. Так, тому краще, якщо це буде якийсь об'єктивно незалежно, або знову ж таки, або якась чи публікація, тобто щось, що дозволить вашу картину поєднати з часом в реальності, так, і буде якимось додатковим доказом того, що це ви створили і що ви були першим. Так? Тому що, знову ж таки, як наше законодавство каже, воно каже, що є презумпція авторства. Якщо ви щось зробили, все, ви автор. Так? Тобто, поки хтось інший не доведе зворотнього. Да? Тобто, ви намалювали картину, я її сфотографував, виставив заднє число і кажу, ні, почекайте. От в мене є фотографія, це моя картина. Те, що в мене руки, отак я малювати не вмію, то ніби нікого не цікавить. І тоді ви будете далі доводити, показувати, дивіться, в мене є серія картин. Да? Ми проводимо, наприклад, експертизу, яка показує, що дійсно є ваш почерк, да? І що там мої каракулі, да, з тим твором, який ви намалювали, що вони не мають ніякого зв'язку. Да? Тому в захисті є багато різних інструментів, але для того, щоб до них не доходити, да, краще зареєструвати своє право і, знаєте, його потім спокійно реалізовувати.
там продавати, давати можливість використання, відтворення за договорами, і тоді буде видно, як момент виникнення права, момент передачі права комусь, обсяг прав, які ви комусь передаєте, і тоді ви будете максимально захищеними. Тому що я спойлерну, да, щодо там судової практики, ви намалювали картину. Хтось цю картину наніс на магнітики і продає магнітики. Так. Ви на це дозвіл не давали. Та ви потім пробуєте десь якось прив'язати, стягнути кошти. Ви робите там сьогоднішнім числом, дізнались про порушення, сьогоднішнім числом продаєте якусь, ну тобто продаєте свої права на картину комусь, і потім пробуєте з цієї суми якось прив'язати свої збитки. Так? Але якщо ви це зробили, наприклад, раніше, да, тобто ви реалізували своє право, його хтось порушив, видно, що ви своє право реалізовували комусь, хтось його порушив, тоді можна говорити про те, що от є причинно-наслідковий зв'язок між тими порушеннями, так, і тими збитками, які ви отримали. Але коли ви ці збитки малюєте вже, да, ну потім, да, щоб довести, вже коли ви право, типу, своє порушення виявили, тоді суди до цього критично ставляться, і вони просто, знають, знову ж таки, якби є сума відшкодувань, вона, наприклад, там від 10 мінімальних зарплат там, до там кількох тисяч, так? І суди, виходячи з ваших доказів, да, виходячи з тих обсягів порушень, які є, да, суди можуть цю вилку застосовувати. Те, що ми зараз бачимо, вони, наприклад, мінімалку застосовують, і то, якщо ви доведете про порушення. А доводити порушення, це, знаєте, це якраз та юридична частина, яка найскладніша. Да? І вам потрібно довести, що у вас є це право, вам потрібно довести причинно-наслідковий зв'язок з його порушенням, да, і з тими збитками, які сталися через те порушення. Так. Чудово, давайте підсумок. Да? От для мене, як для блондинки. Тобто на сьогоднішній день дуже чудово, що є соціальні мережі. Да? І митець може, зробивши, наприклад, намалювати картину і зробити пост, да, в соціальній мережі, і Так. цим самим якби зафіксувати своє авторське право. Так, в тому числі це може бути моментом, який буде підтверджувати реєстрацію вам, вірніше не реєстрацію, який буде показувати момент створення, момент публікації саме вами. Так? Тому що, знову ж таки, якщо цю картину просто від вас опублікує хтось, так, то це буде показувати, що ця картина кимось створена, а не вами. Якщо ви фотку комусь передали, хтось, ну, наприклад, якась в групі художників. Да. Зрозуміло? Тому це треба, щоб було вами, щоб поняли, щоб можна було пов'язати авторство, да, і це момент виникнення авторства з вами, з вашою особистістю. Угу. Чудово. Дякую вам. Дякую. Це важливо. Строк чинності авторського права. Віталій. Дивіться, строк чинності авторського права за чинним законодавством в Україні, строк чинності авторського права – це весь строк життя людини плюс 70 років з моменту смерті. Це той строк, який чинне ваше авторське право. Ми будемо потім говорити про правослідування, да, і ви зрозумієте, чому це важливо. Да, бо, в принципі, багато хто каже, що я як автор, да, мені важливо, щоб строк чинності авторських прав тривав моє життя. Що буде після мене, там трава не росте. Але, як показує практика, коли є серйозні твори, да, коли є серйозні гроші, то це дуже важливо для спадкоємців. І такі теж, знаєте, спадкові спори, вони теж досить складні, тому що, знаєте, от ви за життя можете щось по одному регулювати, да, а після смерті це відбувається по-іншому. Тому свої права, їх треба або там заповідати, да, або визначати, якщо, але, знову ж таки, строк чинності просто треба тримати в голові. Да, ваше життя плюс 70 років. Це той строк, на який буде захищатися ваша робота. Чудово. Причому ці 70 років, вони рахуються з року наступного після смерті автора. Тобто помер не цей рік перший, да, а той перший з 1 січня наступного. Просто, знову ж таки, ми розуміємо, що зараз наприклад, там в умовах війни, так, це так само, бачимо, що кращі люди справді гинуть, і ці, знаєте, коли ти практикуєш, тобі здається, що деякі речі, вони тільки теоретичні, да, але, на жаль, зараз життя повертається такою стороною, що ці речі, вони мають дуже таке суто практичне значення, та ці всі там компенсації військових, тому про них не прийнято говорити, да, бо це, знаєте, це з одного боку це людські долі, з іншого боку це гроші, це інші якісь, знаєте, сімейні, не сімейні, тобто, знаєте, всі ці розборки, їх краще про них
ну, знаєте, думати Краще і знати, да, краще знати ніж... і наперед себе, якось себе і близьких берегти. Тому що якщо ви щось визначите, так, наприклад, для спадкоємців, да, то ви Да. вирішите той конфлікт, який може бути в майбутньому, да, який через вас, через ваше стримування не спрацьовує. Так? Але зазвичай, якщо ви цю проблему не вирішуєте, ви її просто передаєте далі, то просто, знаєте, будуть не злим тихим словом згадувати, бо ви будете винні, бо ви ж її не вирішили. А всі інші потім будуть в судах знаходити. Ну просто як показує практика, будуть знаходитись в судах, будуть проклинати, і виходить так, що ви створили щось, що приносить цінність, да? Ви створили радість для людей, радість для близьких, так? А це для них потім стає таким, знаєте, яблуком роздору. На жаль, але я знаю, що про це не говорять, але мушу, як практик, знаєте, мушу про це розповідати. Але краще бути все ж таки підкованому і знати ці правила, чим потім, Так, так. да, Ну просто я скажу, дивіться, я скажу гратися. своє бачення з боку. Да? Ви художники, ви всі люди дуже високі, да? Ви живете в високих матеріях. Але, на жаль, вас оточують люди, які приземлені, які думають про гроші, які думають про щось матеріальне, і які думають, як би використати щось ваше. Да? Тобто ви його творите, бо ви так бачите, ви душу свою виливаєте, реалізуєте таким чином. Да? Хтось до цього дивиться як на комерцію, так? Тому мушу іноді приземляти. Це не тому, що я такий поганий, тому що хочу, щоб ви знали краще те, що ви можете, те, що ви, ну, те, на що ви маєте право, і те, що ви можете за життя врегулювати, розрулити. Дякую, дякую. Ви так розповіли, да, і підвели якраз своєю розповіддю до запитання, от яке правослідування. Так, ось слухайте, правослідування, насправді це, я не хочу говорити, що воно прямо є улюблене право, да? Але Ну, вибачте, да, але да, це також треба підняти тему. Так. Просто правослідування, питання в чому? Я для себе, да, я, наприклад, як юрист, да, коли ти не розбираєшся в авторському праві, тобі здається, що ти картину один раз намалював, да, і все. І все забули, да, і воно там, що з нею далі відбувається, це якесь окреме життя. А виявляється, законодавство передбачає правослідування. Да, тобто, якщо у вас є якісь твіри, ви його створили, ви його продали, то з кожної наступної продажі ви маєте право отримати кошти з такої реалізації, певний відсоток, так? Але просто питання в чому? Все залежить від вартості картини. Якщо картина буде менше, ніж 50 євро, да, то таких платежів не відбувається. Да? І тут закон навіть чітко визначає, залежно від ціни наступної продажі, який відсоток ви маєте отримувати. Я зачитаю, бо, знаєте, всі ви любите цифри, так? Наприклад, якщо ціна продажі картини буде від 50 євро до 3000 євро включно, то це 6%. Від наступного продажу вам мають надати. І якщо картина коштує від 3000 євро і 1 євроцент до 50 тисяч євро включно, це 5%. Якщо ваша картина понад 50 тисяч євро і до 200 тисяч євро, це 3%. І 1%, якщо картина від 200 тисяч євро до 350 тисяч євро. Ну і далі 0,5%, якщо ваша картина коштує від 350 до 500 тисяч євро, і 0,25%, якщо сума вище 500 тисяч євро. Тому виходить, кожна продаж картини, шедевра, так, вона має оплачуватись автору. Знову ж таки, є певні умови, як вона має реалізовуватися, там, чи через аукціони, там, чи з рук в руки. Да, тобто не у всіх випадках такі кошти будуть сплачені. Наприклад, да, тобто є виключення. Да, якщо наступний продаж оригіналу здійснюється внаслідок публічної пропозиції через мережі інтернет, соцмережі, групи, да, то тоді не буде вважатися. Да? То, знову ж таки, якщо наступний продаж менше 50 євро, тоді не оплачується. Да? Це ті два випадки, коли немає оплати. Так само ми розуміємо, що якщо автора вже немає, да, то це право слідування, воно є у спадкоємців, да? Воно до них переходить. Тому ці кошти будуть отримувати спадкоємці, якщо не автор. І якщо, не дай Боже, да, ну не дай Боже, я думаю, що у нас, наприклад, насправді так і відбувається. Відбувається реалізація, ніхто особливо не відслідковує, але це можна виявити, знову ж таки, можна встановити, як що реалізовувалося, якщо це були якісь безготівкові там оплати, перекази, і в судовому порядку захищати свої права. Але це вже, знову ж таки, це вже, знаєте, далі спойлерю про ті можливі способи захисту авторів, ну, як завжди.
Але це також дуже важлива інформація. Тобто, друзі, важливо, бачите, друзі, художники, колеги, да, важливо, коли ви малюєте роботу, да, обов'язково писати, підписувати її з зворотнього боку, да, щоб був ваш контакт, щоб була назва, щоб було ім'я, тому що багато хто підписує роботи. Скажіть, не своїм ім'ям, а скажіть, зараз вилетіло з голови. Псевдонімом? Псевдонімом, дякую, да. Тобто, це важливо. Авторське право на твір, який виготовили на замовлення? Питання. Угу. Дивіться, питання в чому? Знову ж таки, авторське право на твір, який виготовлено на замовлення, за законом він належить автору, так? Але майнові права на цей твір, вони переходять до замовника, так? Тому, якщо інше не передбачено договором замовлення, тому коли ви робите щось на замовлення, дуже важливо правильно виписувати грамотно цей договір, так? Щоб ви всі свої права, наприклад, не передали. Виходить так, що майнові права інтелектуальної власності на твір образотворчого мистецтва, створеного на замовлення, належить його авторам, якщо інше не встановлено договором або законом. Так? Угу. Так, і виходить так, якщо ви щось виготовили, так, і ви передбачили, що всі виключні права, майнові, не майнові, переходять замовнику, то, вибачте, ви своє право слідування так само передаєте йому. А якщо ви, знаєте, ну буває таке, що ви щось зробили і продешевили. А той, хто купив, він на цьому спокійно далі там заробляє. Ну, не хочу казати спекулює, просто є, знаєте, є люди, ще раз повторюсь, да, люди мистецтва – це люди високі. Да? Люди, ті, які паразитують на них, це ті, хто комерсанти, да? Ті, хто знає, як де що знайти, знову ж таки, це бізнес, тут нічого особистого, але, знаєте, ну, маємо, що маємо. Просто, ну, знаю дуже багато випадків, коли хтось щось робить ніби на замовлення, так, але фактично потім передпродає. Просто, знаєте, знаходить скарб, який потім, знаєте, як нафтову скважину. Тому, знаєте, тому треба себе цінувати, да, тому краще теж, ну, просто питання в чому? Не всім, наприклад, не всім цікаво думати про майбутнє. Да? Хтось живе в моменті, да? І хтось щось зробив, продав і все, і забули. Але якщо ви щось реалізовували на замовлення, наприклад, і це замовлення ніяк не оформлено, да? Це ще одна, ну, це ще одна підстава, знаєте, для майбутнього конфлікту, да? Тому що ви ніби виготовили на замовлення, ну як буває, да? Виготовили на замовлення, вам написали в Директ, намалюй мені картину, хочу себе в образі, не знаю, там Олександра Невського, там, чи ще когось, там, чи Богдана Хмельницького. Ви намалювали, я з вами там на картку розрахувався, і як потім довести взаємовідносини між вами, да? Твір на замовлення, який обсяг права мені передали. От ми ж з вами в переписці не визначилися, так? І тому, коли я продам свою картину в картинну галерею, бо я стану якимось дуже відомим політиком, так, наприклад. І ви скажете, почекайте, а де мої гроші, де моє право слідування? Я кажу, почекайте, ну це ж на замовлення. Ви кажете, а де передбачено, що я вам передала право слідування, да, чи всі виключні права? Я вам тільки картину намалювала, да? В цій частині наша домовленість виконана. Але для того, щоб ми з вами потім не судилися за нашу творчість, да, краще, якщо щось робиться на замовлення, краще деталізувати. Тобто, чим більше ти чогось деталізуєш зараз в моменті, так, то тим більше ти захистиш себе від проблем в майбутньому. І краще, знаєте, краще не скажу поскандалити, краще подискутувати на моменті укладення договору. Трошечки щось, так, зараз вже... Дивіться, краще подискутувати на моменті укладення договору, да? Може краще іноді якісь контракти втратити, але визначити про все і потім спокійно жити, да? І знати, що ваші права захищені, і знати, що ви передали те, що мали право передати, те, що могли передати, і те, про що домовились. Але кажу, коли ви просто працюєте в моменті і ви не думаєте про якийсь правовий захист, так? То тоді ви створюєте як для себе, так і для замовника проблему в майбутньому, бо кожен буде на це дивитися так, як він вважає за них. Знаєте, кожен своє розуміння вкладає, да? А є ж, ну, коли є род, то це класно, можна проговорити, але коли наші взаємовідносини переходять в юридичну площину, те, що сказано, ти його до протоколу не підіш'єш, тому має бути оформлено.
Для Так. цього придумані договори, і ну знову ж таки, іноді ви можете шаблони знайти, іноді ви можете просто один раз пропрацювати в когось, замовити, зробити і все. Він у вас буде захищати. Ну, знаєте, це ваша робота, це ваш контракт, який ну вам з цим жити. Так, так. Вау, Чому? чудово. Ну, ні, ну Ну, я тому що ви так гарненько розклали по поличкам, знаєте, і вау. Я багато читала і дивилася там інформації різної, але для того, щоб там дізнатися про щось, перелопачуєш дуже-дуже багато літератури, читаєш цим таким важким язиком, мовою, язиком, не знаю. юридичною пташиною мовою, да-да-да. Ой, ой, да. І треба перечитувати там одне речення раз 5, наприклад, якщо не менше, не більше, да, для того, щоб зрозуміти. А ви тут так прям, ну, дякую. Супер. Ну, я знаю, я кажу, що моя спеціалізація це переклад з юридичної мови на людську. Насправді, знаєте, я вважаю, що багато законів вони б менше порушувалися, якби вони були просто написані. Знаєте, бо ну мені здається, не для всього потрібні юристи. Коли ти відразу пишеш щось так, що воно буде ну зрозуміло для більшості, то більшість Мгм. ну чим більше людей зрозуміє, тим більше виконає. А коли ти щось пишеш так, що тобі треба. Знаєте, як у нас у юристів є два юриста, три думки, потім є якісь роз'яснення, потім судова практика. Тобто є щось, що ніби нормально написано. Так його всі по-різному розуміють, застосовують ще по одному, а потім справа доходить до суду. Суд каже: да ні, ви не так зрозуміли. Насправді це ось так, і виходить, всі, Ну, знаєте, всі сидять те, один на одного дивляться, кліпають, да, і не можуть зрозуміти, що це було, да, і взагалі як з цим жити. Але знову ж таки, виходимо з реалій, да, ну, це життя, нам потрібно підстраховуватися. І чим краще ми підстраховуємо себе і своє майбутнє зараз, да, тим краще нам буде далі. Да. Плюс так само питання в чому? Захист авторського права, да, це вже те, що нам уже Євросоюз, знаєте, змушує нас, каже, хочете в Європу, шановні, давайте дотримуватись, да? Давайте дотримуватись торгових марок, да? Давайте, не знаю, давайте там навіть там з напоями, з усім іншим. А якщо це коньяк, то це коньяк. Якщо це шампанське, це шампанське. Не називайте свою газіровку, да? Словом шампанське чи що інше. Да? Тобто є правила, по мгм, яким живуть цивілізовані люди. Хочете бути мгм. цивілізованими, живіть за правилами і приводьте свої правила в відповідність і робіть так, щоб ці права захищалися. Тому те, що я вам можу сказати, зробіть так, щоб вам могли допомогти захистити ваші права ще більше. Отак. Бо ну Дякую. кажу чесно, до юристів зазвичай звертаються тоді, вже коли складно допомогти, да, і коли вже знаєте, Коли коли вже вже все. припекло, да. Да, коли вже все припекло, і коли ти розумієш, що тобі треба з чогось щось зліпити, да, а воно не ліпиться, тому що ну питання в чому? Що у кожному судовому захисті в тебе мають бути якісь докази, да, якісь докази, які правильно там задокументовано, все інше. І коли в тебе щось не оформлено і воно між собою не пляше, то ти вже просто ну ти як не танцюй, да, це тільки в фільмах. Ти можеш прийти гарно розказати щось, да, і за твої гарні слова суд прийме рішення. Да, таке, але знову ж таки, в реальності дивляться на документи, дивляться на ті докази, дивляться на їх взаємовідповідність. Так, і якщо вам здається, що щось схоже, так. А це не так, то є експертизи, які встановлюють. Да? Тобто картина репродукція, це картина якась піратська копія, чи це наслідування техніки. Так, і тоді вже буде Мгм. ну визначати, чи є порушення автора. Ой, вибачте, чи є порушення автора, чи нема порушення автора. Да? Тому що Мгм. це такі, знаєте, дуже специфічні галузі, да, в яких мало спеціалістів, які розбираються. Так? І в багатьох випадках мені може здаватися, що ваша картина схожа з якимось наслідуванням, що вона тотожна. Я буду приходити в суд, казати, о, дивіться. А експерт на це подивиться і скаже, да, є техніка наслідування, може в чомусь там є там схожий задум, але це не перемальовано, да, тобто тут немає порушення, це просто повторили ось так. Дякую. Дякую. Тут йдуть запитання, да? Будь ласка, друзі, запитуйте пана Віталія, і ми в кінці, да, коли розповімо про запитання, які запланували, обов'язково постараємося відповісти вам. Да? І
Я можу вас питати наступне, пан Віталій, як ви? Звісно, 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 так. У нас Я ж якраз тут для наступне цього, питання. так. Да, дякую. Майнові і немайнові. Авторські права художника, майнові і немайнові. А дивіться, я для того, щоб знову ж таки, щоб не цитувати кодекс, да, я спробую просто сказати. Да, знову ж таки, майнові права, да, Дякую. це право продати свою картину, це право дати можливість її використання, це право дати можливість її розповсюдження. А немайнові права це право вимагати своє авторство, це право забороняти використання свого твору іншими особами, це право збереження цілісності твору. Це право дати назву твору або залишити його без назви, право присвятити твір особі чи особам. Ну, взагалі є окрема стаття, яка визначає, які є права, і вони отак детально вже розписані. Так? Окремо щодо майнових прав на твір, то знову ж таки, так, суб'єкт авторського права може використовувати твір на свій розсуд, будь-яким способом дозволити виключне право дозволяти або забороняти використання твору, і способи використання твору є відтворення, включення до іншого твору, розповсюдження примірників, імпорт примірників і інше. Да? Тобто, і це так само, це перелік, він не є вичерпний. Там близько 9 пунктів, да? В тому числі переробка, адаптація, аранжування, інші подібні зміни твору, це так само є майновими правами інтелектуальної власності. Отак. Дякую. Це так, Дякую. що прям дуже коротко. Ну да, воно коли глибше там, то вже треба від ситуації, мабуть. Да? Так, да. Ну знову ж таки, дивіться, у нас питання в чому? Ми з вами за годину, ми от все авторське Так, а право, ми вже його ж. ніяк не можемо охопити. Тим більше те, що хочу сказати, авторське право це та річ, яка до 22-го року, чесно, вона була така, більш-менш ніби там закостяніла, вона особливо не мінялась, але в нас дуже великі зміни до закону про авторське право і суміжні права вносились якраз от в грудні 22-го року. Да, і в нас фактично закон багато в чому переписали, багато в чому розширили. Тому, коли ми говоримо, коли ми дивимося якісь там статті, коментарі, які були, і проблеми, які були, то зараз вони дещо інші. Бо багато чого там щодо баз даних, багато чого змінено. Тому кажу, от в чому взагалі в чому особливість роботи юристом, це в тому, що ти мусиш постійно дивитися, як що міняється. І, наприклад, мені, я якщо в темі, я знаю, те змінилось, і мені треба за цим всім слідкувати, для того, щоб людину захистити максимально. Або якщо було порушення якесь в минулому, мені треба бачити, який закон застосовувати на той момент, щоб знати, як що змінити, або навпаки, якщо іншу сторону захищаю, думати, як перекрутити закон так, щоб захистити права тієї особи, яка когось, наприклад, там порушила. Тому кажу, будьте уважні, треба дивитися. Якщо є якась норма, треба дивитися, чи є вона чинна, чи є вона зміненою, на що вона повпливала. Ось так. Тому кажу, зміни якраз вони проводилися з одного боку за рахунок того, що цього вимагав, просив Євросоюз, з іншого боку, знову ж таки, зміни розроблялися не тільки якимось теоретиками, тобто були мистецька спільнота в робочій групі, і наскільки я знаю, більшість їх там побажань, пропозицій було враховано, прописано. Тому так. І це також чудово, тому що тепер ми знаємо, що є внесення, і є нові зміни в законі щодо авторського права, які були зроблені у грудні 2022 року, друзі. Так. Так, пан Віталій, що ви порадите художникам, от з вашого боку, як юрист, як адвокат, як може митець себе захистити, я так зразу вам, і як це може відбуватися на практиці? От таких два запитання, ваша порада. Дивіться, насамперед, перше, це фіксувати своє авторство, для того, щоб щоб ні у кого не виникало сумнівів, що авторство саме ваше,
і щоб ні у кого не було сумнівів у моменті виникнення авторства, ну, хоча б приблизному моменті, да, щоб, хоча закон передбачає презумпцію вашого авторства, да, але краще захистіть себе самі, да, Угу. щоб вам не треба було лишній раз комусь доводити, дати видавати довідку, що ви не олень. Так, це перше. По-друге, я вам рекомендую дуже, ну, знову ж таки, якщо у вас є якийсь от свій напрямок, да, своє авторство, слідкувати за тим, чи ваші права порушуються, да, тобто мати якихось однодумців, які будуть з вами ділитися тим, що ваші права десь порушені. Да? Ну, знову ж таки, мати Угу. якусь спільноту, бо, наприклад, теж ви не можете відслідкувати, не знаю, там всі інтернет-магазини, всі інтернет-майданчики, де може реалізовуватися якась репродукція вашого твору, там, не знаю, магнітики, фоточки і брелочки, так? Тому, Угу. якщо таке щось є, краще, знаєте, краще мати якусь армію прихильників, яка вам настукає, да, для того, щоб ви могли грамотно захистити себе, да, і зробити це вчасно. Бо коли ви просто прийдете, і як деякі люблять просто набити обличчя продавцю, це не працює. Да? Так захист авторських прав не працює, і так ви компенсацію не отримаєте. Да? Вам потрібно документувати, наприклад, робити, ви бачите, якийсь інтернет-майданчик реалізовує щось ваше. Да? Щось крадене, якусь піратську продукцію. Так, ви маєте робити скріншоти з цього, ви можете організувати, знаєте, таку я її називаю контрольну закупку. Насправді контрольну закупку тільки правоохоронці роблять, коли купують наркотики чи ще щось таке, да, чи Угу. зброю. Але ви можете зробити контрольну закупку, замовити щось. Так, замовити щось на своє ім'я, оплатити його, або знову ж таки купити його в декількох магазинах, да, зафільмувати, наприклад, це на відео. І тоді у вас буде докази того, що ви, наприклад, створили картину. Б, що ця картина реалізується в магазині, чи в мережі магазинів, чи, не знаю, там на Андріївському будь-де. Потім, знову ж таки, коли ви здійснюєте купівлю онлайн, да, і купуєте щось з доставки, у вас будуть докази про ту особу, яка продає. Да, це буде ФОП, чи це фізична особа, це будуть дані прізвища ім'я по батькові, це буде телефон, це буде адреса. І ви таким чином зможете знайти свого відповідача, до якого можна буде направляти претензію, до якого можна буде позиватися. Але у вас будуть докази. А, те, що у вас щось є, да, ваше право. Б, як воно порушується, що воно систематично порушується. Це хто це зробив, да, і як це. І далі ви вже, коли будете, наприклад, позиватися, да, чи вимагати припинення порушення своїх прав, то у вас буде ця цепочка, да, бо ви маєте в суді, звертаючись, довести причинно-наслідковий зв'язок, довести своє авторство і довести, що ваші права порушені. Так? У таких випадках тоді вже суд буде розглядати ці докази. Але так само, те, що я вам кажу, це не істина в останній інстанції, тому що суди, вони все оцінюють. Знаєте, у вас може бути подано там 10 однакових позовів, так, з однаковими доказами там до різних осіб, але кожен суд буде це оцінювати по-своєму. Наприклад, і в одних випадках він відео, наприклад, сприйме, бо це відео дозволяє зафіксувати, а в інших доказати, ой, це недозволена зйомка, там та-та-та, типу цей доказ там Угу. недопустимий. Тому краще Угу. мати, наприклад, там декілька доказів, краще перестрахуватися і тоді вже ну, захищати свої права. Так само в деяких випадках, коли, ну, наприклад, буде видно, що щось реалізовувалося прям от з такими з яскравими порушеннями, да, або знову ж таки десь щось на межі, тоді треба буде проводити експертизу в судовому порядку. Але коли ви виграєте справу, так, то вам, крім тих матеріальних там збитків, які компенсуються, можуть бути компенсовані моральні збитки, вам компенсуються всі витрати, наприклад, на експертизи, вам компенсуються витрати на судовий збір, і вам компенсуються витрати на адвоката. Да? Тому, коли ви позиваєтеся і захищаєте свої права, то коли у вас все класно з доказами, ви можете бути переконаним в тому, що ви, ну, якби є висока. Знаєте, я не хочу казати, що ви на 100% виграєте. Юристи кажуть, є висока ймовірність перемоги. Отак. Але теж коротко про спойлерю, про судовий захист, коли здається, що ви Так. подали документи і все сталося. Насправді це теж тільки в американських фільмах, да, тому що в Україні суди перенавантажені. Ви подаєте позов, поки відкриють провадження, може знайдуть якісь підстави залишити без руху, щоб ви ще щось там доробили, ще щось доподали. Потім призначать засідання. Якщо ці засідання в Києві, то їх можуть там по півроку деякі судді відкладати. Тому справа в суді може слухатись і рік, і 2, і 3. Це буде тільки перша інстанція. Потім, після першої інстанції, якщо вам активно протистоять, буде апеляція. Да? Тобто
будуть оскаржувати те рішення, яке розглядала одна суддя, до 3 суддів, які слухають справу в апеляційному суді. Це ще півроку. Потім можуть і в Верховний суд подати. Але знову ж таки, якщо ви хочете перемогти, якщо ви хочете довести свою правоту, ви це все проходите, і це все, звісно, стає дорожчим тільки для того відповідача, для тієї особи, яка порушила. Ну, знову ж таки, як показує судова практика, ну, в багатьох випадках, коли ви вже перемогли, ну, мало хто оскаржує. Коли є щось таке, типу там 50/50, там ще люди борються. Але оскільки вже є позитивна практика, яка показує, що суди стають на захист митців, то, знаєте, всі наступні суди дивляться на те, як попередні. Вирішив, бо є хтось, типу, перше проходить, знаєте, і Мгм. отак. От мені здається, що ну, я не хочу. Ну, я насправді не знаю до кінця, хто був перший. Ну, для мене медійно першою була Гапчинська, яка захищала свої права. В неї було близько 10 позовів ще десь в, мабуть, 16-17 роках. Дехто доходили до апеляції, але вона перемогла. Були стягнення, були, наприклад, ну, щоб ви розуміли, там по 30, по 40, по 50 тисяч за порушення авторських прав. І Мгм. отак. Тобто, ну, Мгм. борітеся, поборете, і це такий, це хороший дуже меседж для спільноти, да, про те, що якщо будете порушувати, буде боляче, буде дорого, да, і це так само такий меседж для не тільки для спільноти, а мабуть, і для продавців, які продають, які хочуть заробити швидкі гроші. Ну що таке? Тобі автор виплачувати якісь роялті. Ну, набагато ж дешевше просто, знаєте, сфоткати. Знаєте, вік цифрових технологій дозволяє зробити копію дуже швидко. Ти знаєте, я думаю, що якби могли, вони б і гроші копіювали, але за гроші відповідальність більше, і за гроші точно піймають. Тому простіше картини тирити. Ось так. Дякую. Тобто, друзі, будемо підкованими, от, і розумітися, що і як нам треба робити. Я зараз хочу подивитися запитання, пан Віталій, і даю вам трошечки змогу передихнути, тому що на протязі цього часу ви нам надали дуже-дуже багато різної важливої інформації. Насправді інформація дуже важлива, і вона повинна вкластися в голові. А ви трішечки відпочиньте. Я передивлюся зараз запитання, тому що були запитання, і багато людей у нас, і багато подяки вам сердечками. Ось, дуже Да, дякую. Сердечки, знаєте, да. цих собачок лайок я люблю, да. Ну, зараз час такий, да? Лайки, так, Так. Чи так. вподобайки. Мені діти завжди викладають, Вподобайки, кажуть, да. вподобайки, кажуть, що за русизми? Моя мама підписалася в Інстаграм і написано в неї, там хтось там за нею слідкує. Вона мені каже: Світ, що це таке? Чого це за мною слідкують? Ну, це така, да. У мене зникло Слідкують. світло, але Ага. є інтернет мобільний, на щастя, тому я не знаю, скільки він протягне, тому давайте. Да. Малюнок по рефам буде належати до авторського права власника рефу, тобто референс. Якщо малюєш з цього референсу, то цей малюнок буде належати власнику референса. Слухайте, Зрозуміли питання? я скажу, а тепер мені з мистецькою перекладіть на людську. Що таке референс? Да. Просто малюнок по прикладу, для мене це по точкам малюнок. Да. Зараз. Дивіться, наприклад, людина підписалася на майстер-клас, да? І Так, в майстер-класі надали приклад, як малювати, угу, референс це називається, да? так. Приклад з картини. От, і людина малює з цього прикладу, цей приклад, це важке, ну, мабуть, запитання, цей референс належить власнику, і картина, яку ви намалювали, належить власнику. Дивіться, Е, картина, яку ви намалювали, я впевнений, що ви її не намалюєте так, як намалював художник. Да? І знаєте, навіть квадрат Малевича, якщо ми будемо малювати, кожен по-своєму намалює. Да? Тому те, що ви намагаєтесь відтворити і відтворюєте, так?
можете наслідувати техніку, але це, на мою думку, знову ж таки, це не буде власністю автора, так? Але знову ж таки, Мгм. якщо, наприклад, ви професійно, це дивіться, коли ми говоримо про майстер-клас і там про наслідування, це одна історія. Коли ви сіли і свідомо перемальовуєте чиюсь картину, щоб її продати як оригінал, це інша історія. Супер, Да? Тому, да, да, ну, да, дивіться, ви відповіли. в спірних випадках експертиза буде вирішувати, да? Тобто наскільки наскільки ця техніка наслідування, да, буде порушувати авторські права. Ось так. Так, дякую. Ви знаєте, ця відповідь якраз і, можливо, і на друге запитання. Так, дуже цікава тема. Як можна використовувати референси для своїх картин? Чи можна малювати картину по фото з інтернету? Ой, слухайте, тут теж, знаєте, по фото з інтернету, в принципі, встановити, по чому ви малюєте картину, да? Я навіть, знаєте, я думаю, що навіть експерт він не зможе встановити, чи ви сиділи в музеї, перемальовували картину, да? Чи ви сиділи по фото з інтернету, чи по фото там в телефоні, все інше, так? Тобто, тому не скажу, наскільки це важливо. Важливо, який наслідок буде. Так? Тобто, ви для чого? Ви для себе, наприклад, намалювали, щоб воно у вас висіло в кімнаті, так? Чи ви намалювали, щоб паразитувати на якомусь авторі? Так, якщо ви малюєте, щоб паразитувати на авторі, так? Тобто, не маючи свого творчого задуму, просите, намагаєтесь використовувати чужу роботу і ще навіть там можете там чужого автора написати, тоді це буде порушенням, Угу. вас можуть притягати. Якщо це, тобто є багато нюансів, які, думаю, такої, Да, знаєте, да, загальної більш. відповіді, думаю, немає. Дякую, дякую. Наступне запитання, але пан Віталій на нього на це запитання відповів. Це було десь, можливо, на 20-й хвилині нашої зустрічі. Як захистити свої твори від копіювання, як реєструвати свої твори, чи це треба? Тобто, друзі, відповідь є, ми не будемо повторюватися, перегляньте, будь ласка. Я вам дивіться, Да, я єдине дивіться, я єдине вам скажу да. щодо реєстрації, так, щодо реєстрації, просто реєстрація права на твір, от подивіться, є в Дії, да, от в порталі Дія, да, є розділ інтелектуальна власність і є реєстрація права на твір, так, і там якраз записана ця послуга, що треба, як подається, де отримати, строк до 60 днів, скільки коштує, які випадки, що може реєструватися. Я просто для того, щоб зекономити час, там все детально, дуже класно описано, тому рекоменд. Ну, це теж супер інформація, да, по поводу дії, тому що, дивіться, от зараз наступне запитання. Поясніть, будь ласка, процедуру реєстрації авторського права. Дякую. Тобто, друзі, почитайте, будь ласка, да, в дії, тому що насправді вже у нас так, далі. Чи на ага, це рекомендація. Зараз дивлюсь далі. Така тема актуальна. Дуже дякую за ефір. Зараз частіше спадщину видають на авторське право. Так, я просто хочу зачитати, Мгм. да, хто що писав, щоб люди знали, що ми доброго дня. А якщо працюєш під псевдонімом, незрозуміло питання. Тобто, якщо ви працюєте під псевдонімом, то його десь треба реєструвати, чи Дивіться, що мали закон на пише, увазі? що псевдонім це вигадане ім'я, яке складається з сукупності слів. Так, знову ж таки, якщо твір опубліковано анонімно чи під псевдонімом, крім випадку, коли псевдонім однозначно ідентифікує автора, видавець твору має бути зазначені у примірниках твор і вважається представником автора. Так, хто у нас виходить, видавець твору вважається представником автора і має право здійснювати майнові права до моменту, поки автор такого твору не заявить про авторство. Це якщо твір анонімно або під псевдонімом видано. Угу, угу, Подивіться, є стаття 9 закону, і там якраз є пункт 4, вірніше, не пункт, частина 4, абзац 4. То якщо щось анонімно чи під псевдонімом, бо знову ж таки, коли ми говоримо псевдонім і кажемо Бенксі, ми знаємо, хто це. Да? Коли є псевдонім, який, наприклад, однозначно не можемо з кимось ідентифікувати, тому, знову ж таки, є видавець твору, якщо десь видається, так, і тоді цей видавець буде представником автора, поки автор не з'явиться. угу. Чудово, дякую. Дякую.
Багато подяки вам дякую за цікавий ефір. Да, і чекали змін. В нас дуже активна аудиторія сьогодні. Клас, клас. Знаєте, От, дуже, дуже, да. дуже, дуже тішусь, що є нова аудиторія, що їй цікаво. Бо знаєте, я вже в якийсь момент звикаю, що юриспруденція для багатьох це щось таке звичне, не цікаве, особливо для митців. Тому клас. Зараз хвилинку. От таке питання. Якщо картина написана по відеоуроку, якому викладач подає свій авторський сюжет, то як бути з такими картинами, як їх продавати, щоб не порушувати авторських прав? Ой, Да. слухайте, у вас дуже цікаве, дуже класне питання. Я б, знаєте, наприклад, я б дивився на на ті умови продажу вам, наприклад, цього майстер-класу, чи був продаж. Якщо вам реалізовували, тобто на умови продажу майстер-класу дозволяли якусь реалізацію наступну, так, або це жодним чином не визначено, то знову ж таки питання в чому? Проводячи майстер-клас, автор передавав вам свої знання і вміння, да, за які він отримав кошти. Так? Тому Так, виходить так, що він вас навчив як щось робити, і те, що він вас навчив, вже є ваше. Так? Знову ж таки, це А. Да? Б. Якщо ви просто по його уроку навчились щось робити, і ви просто відтворюєте його картини, да, і далі наслідуєте його для того, щоб паразитувати на ньому, це буде інший варіант. Отак. В будь-якому так, разі, коли ви будете передавати його картини, і він скаже, що ви порушите його авторство, а ви купили в нього майстер-клас, і в майстер-класі не передбачено заборона вам продавати картини, намальовані його технікою, то я думаю, йому складно буде щось доводити. Бо якби ви просто малювали без майстер-класу, то тоді б я казав, ну все, начувайтесь від автора. так. Ну, питання в чому? Що якщо Так, ну, щось чітко не визначено, то воно, знаєте, воно розмите. Да? Воно дозволяє маніпулювати і гратися як в одну і в іншу сторону. Знаєте, а через що, коли ви навіть продаєте майстер-класи, да, то краще обумовлювати все і думати наперед. Що ви передали знання, ви зараз в моменті щось отримали, або ви навіть там безкоштовно проводите майстер-клас, ви передали якусь свою техніку, так? Ну, ви ж передавали для того, щоб хтось отримав ці знання, навіть хтось ці знання використовував. І те, що ви собі вирощуєте конкурентів, ну для когось це окей, для когось не окей. Так? Але коли ви передали знання, а потім будете до них позиватися, ви використовуєте мої знання, ну ви ж їх мені дали. так, але насправді зараз. Скільки коштує реєстрація арт-права? Ну, це такі вже питання, які Ну, я можна. слухайте, дивіться, я от зараз вам просто Да. зачитаю те, що є в дії. Дивіться, за Ага. строки вартість послуг, за підготовку до державної реєстрації 15 неоподаткованих мінімумів. Це за реєстрацію авторського права на твір для фізичних осіб. Неоподаткований мінімум 17 гривень. 17 гривень множити на 15. От. А Дякую. окремо за Дякую. видачу свідоцтва для фізичних осіб 0,5, аж цілих 0,5 неоподаткованих мінімум. Тобто половина від 17 гривень. Строк 60 днів, тому це не, Угу. знаєте, профіт, який Угу. це дає, він набагато більше, ніж кошти і час, який вкладений. Так. Пан Віталій, дякую вам щиро вам дякую за інформацію, яку ви надали нам і поділилися з художниками. І дякую ще раз вам за те, що ви згодились провести і надати таку інформацію митцям, художникам. Друзі, якщо у вас є питання, будь ласка, контакт Віталія ви знайдете після цього прямого ефіру і вже задавайте питання вже напряму пану Віталію. Дякую вам Дуже вам ще раз. дякую. І правда, дуже важлива, і ви дуже добре розповіли нам інформацію, донесли до нас. Бажаю гарного вам дня і будемо на зв'язку.
Так, Говорю. а я зі свого боку теж вам дуже-дуже дякую за ефір, дуже дякую за довіру, дуже дякую за це мистецьке середовище. Дуже хочу, щоб ви творили, дуже хочу, щоб ви не думали про юридичні заморочки, але краще, дуже вас прошу, краще перестрахуйтеся, да, щоб ваша робота не була дарма, щоб вас цінували. Знову ж таки, це ваша праця, да, вона має цінуватися, вона має захищатися. Знаєте, допоможіть іншим захистити вас. І я, як юрист, теж кажу, що я син творчої мами, у мене мама лялькар, вона займається мотанками, тому мені творчі люди це що ви Близький. Так. Так, вже трішки зависає інтернет, видно, так, так, так. зв'язком щось. Але також дякую, що ми встигли з вами донести інформацію. До Все, побачення. до Дякую побачення, вам. гарного дня. Гарного дня вам.